Хоч в Україні поступово і зникає поділ професій за статтю, залишається чисто чоловіче заняття. Як, наприклад, водій маршрутки. Однак наша героїня ламає ці стереотипи. Яскрава сукня, підбори та легка посмішка на обличчі. До інтерв'ю Світлана, яка вже 5 років за кермом 127-го маршруту, готувалася ретельно. Адже перш за все вона жінка, а вже потім уважний та відповідальний водій. Я привикла бути сильною. Мені коли-то мужчини говорили, з тобою ніхто ніколи не буде, тому що ти дуже сильна і все хочеш робити сама. Може, то ті, що на Порше Каєнах їздять, вони слабі, а нам не дано. Світлана за своє життя встигла попрацювати і водієм таксі, і кондуктором. Однак нинішня робота, запевняє жінка, найбільше до душі. Єдине, чого не переносить – п'яних пасажирів. Я органічно не переварюю п'яних у себе в салоні, тому що, коли в салоні п'яний, ти сидиш отут рядом, вонь стоїть, я вже вікно відкрила, я вже забризгала. Но я жалуватися буду, та пожалуйста. Пасажири на водія жінку реагують зі здивуванням, особливо діти. Дітвора навіть дитя заходить. О, тетя, а чому тетя за рулем? Вони завжди питають, а чому тетя? Вони з самого дитинства звикли, що дядя за рулем. Такі стереотипи, каже Світлана, потрібно знищувати. Адже жінки за потреби здатні виконувати будь-яку роботу. Свято ж 8 березня – не більш ніж привід згадати, яка саме частина людства вважається прекрасною. Та от феміністки мають категорично інші погляди. Питання 8 березня підіймається тільки у площині, щоб жінки були підтримкою, такою платформою для всього суспільства, щоб вони підтримували чоловіків і залишалися завжди красивими, слухняними і радували глаз. Але є питання того, що 8 березня – це саме Міжнародний день прав, захисту прав жінок. А з чого ж взагалі почалася історія святкування 8 березня? Історики розповідають, ініціаторами стали американські соціалісти, які у 1910 році привезли ідею боротьби за гендерну рівність до Європи. Тут її і підхопила усім відома Клара Цеткін. В руслі руху фемінізму жінки намагалися боротися за свої права. За свої права як частину громадянського суспільства. Не йшлося про те, що це має бути свято, там якийсь вихідний день. Тому чому день боротьби за права жінок раптом трансформувався у свято весни та краси? Ця традиція бере початок в розквіт радянської епохи. А все через те, що комуністична ідеологія пропагувала рівність чоловіка та жінки апріорі, без доказів та боротьби. Після 1966 року змінюється, як то кажуть, начинка цього свята. Як відомо, в Радянському Союзі сексу не було, але привноситься оця нотка сексизму. Тобто це вже свято не політичної боротьби жінок за свої права, а день весни, день жінки як такої. За іншою легендою, свято пов'язують з виходом першого номеру радянського журналу «Робітниця», який з ініціативи Володимира Леніна почав свою історію саме 8 березня 1914 року. Тож наразі існує два варіанти. Для одних це свято весни, для інших – день боротьби за жіночі права. І кожен сам обирає, яка з версій для нього ближча. Єгор Ромахло, Євген Хисний, Олег Одринський та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.